Віддаючи дитину до школи, батьки замислюються про повноцінне харчування школяра і про те, яким же буде перекус, що дати дитині з собою, і коли, як та наскільки активно дитина буде вживати їжу, від того залежить її здоров'я. Сьогодні будемо говорити з дієтологиною і сімейною лікаркою саме про це, про те, щоб ваша дитина обов'язково була здоровою. Це Юлія Коваль, сімейна лікарка і дієтологиня. Пані Юлія, ми дуже раді, що ви сьогодні у нас, і ми будемо говорити про повноцінне харчування дитини. Зараз проблема справді є, і вона завжди була, тому що віддаючи дитину саму, самостійну, а вона ще не зовсім самостійна до школи, ми повинні розуміти, що дитина буде харчуватися, що вона хоча б щось та з'їсть в обід. Так от, яким же взагалі повинно бути харчування школяра, і з чого воно складається, і що дати з собою дитині? Всіх вітаю. Дуже вам дякую за запрошення. І дякую, що ви піднімаєте такі важливі теми, як харчування дітей. Адже здорове, збалансоване харчування дітей – це запорука їхнього міцного здоров'я, профілактики захворювань, респіраторних захворювань, їхнє психологічне, їхнє фізичне благополуччя. Тому це дуже важливо і пропоную вам поговорити такі ключові моменти. Взагалі, харчування дітей ніяк не відрізняється від харчування дорослих. Тому важливо, щоб на тарілці в раціоні дітей повинні бути білки, жири, вуглеводи. Тобто харчування повинно бути збалансоване. Це можна легко зробити, якщо використовувати правило здорової тарілки. Ми вже з вами говорили на минулих ефірах про нього. Половина тарілки завжди повинні бути овочі, зелень. 1/4 на тарілці – це місце для білку, яйце, м'ясо, риба. І 1/4 – це місце для вуглеводів. Якщо мама буде використовувати хоча б за основними прийомами їжі, за сніданком, обідом та вечерею правило тарілки, все, дитина вже отримає всі цінні макроелементи, які потрібні. А щоб отримати вітаміни, мінерали, потрібно робити веселку на тарілках наших діточок. Вони повинні бути яскраві, адже пігмент, який надає фруктам, ягодам такого яскравого кольору, він дуже цінний. Це вітаміни, антиоксиданти, все це потрібне. Також хочу сказати, що дуже важливий режим у наших діточок та й підлітків, потрібно його притримуватись. Режим повинен бути включати в себе три основних прийоми їжі, як я вже говорила, і обов'язково включати перекуси, які ми поговоримо трішки пізніше. Ще хочу сказати, що в харчуванні дитини обов'язково повинні бути 5 груп продуктів, щоб батьки завжди на це звертали увагу. Які це продукти? По-перше, це вуглеводи, це наша енергія. Це трішки не те. Так, але ми все одно про це поговоримо. Обов'язково зараз... це дуже важливо. Так, Юль, ну тут ми зараз просто, якщо вже у нас є ці фото. Да. Тут я підготувала для батьків, щоб було для кращого розуміння, які є види перекусів. Якщо з цього, давайте почнемо. Ну, давайте далі тоді ми подивимось, що ж потрібно взагалі мати в раціоні, так? Ось тут ми бачимо це додаткові. Да, тут я запропонувала різні види перекусів, тому що батьки інколи не розуміють, що краще дати дитині в школу чи в дитячий садочок, якщо це дітки маленького віку. Тому я хотіла запропонувати вигляди перекусу. Я потім про них поговорю. Ви запам'ятайте ці картинки яскраві, як ми бачимо. Угу. Ну, це ось тут ми бачимо вже, що можна покласти, запакувати і дати дитині до школи, так, з собою, так, щоб це в неї було. Зверніть увагу, наскільки тут все збалансовано. Тобто сам по собі перекус, він теж повинен бути збалансований. Є такі принципи перекусу. Він повинен бути смачний, він повинен бути корисний, він повинен бути збалансований і зручний, щоб дитині було зручно це їсти і менше цукру. Це дуже важливо. Тому я вам запропонувала такі види перекусів. Якщо хочемо, перейдемо до них. Юль, з приводу збалансованого харчування, то скажіть, будь ласка, значить, оця тарілка, оцей принцип тарілки, він завжди працює в будь-якому випадку. І для того, щоб зараз дитина наситилася зранку, так, вона повинна взагалі мати усе тут, білки, жири та вуглеводи обов'язково. Ось це закон, який повинна знати мама. Це те, що потрібно вкладати в розуміння дитини обов'язково. Звичайно, нехай це буде школяр, нехай це буде підліток, але це повинно формуватися ще з дитинства. І тоді протягом усього життя дитина буде здоровою. Що стосується
того, як працює дитина і наскільки розумова діяльність у неї дуже зараз, важливо, да. Так, в неї зараз інтелектуальні здібності є так великі у дітей у наших, вони всі розумні дуже у нас. Да, вони зараз дуже таке покоління діточок. Так. І вони потребують, мабуть, для покращення інтелекту якихось особливих фруктів, можливо, овочів чи риби, наприклад. Так, ну я думаю, ви сьогодні розкажете нам, що ж потрібно для звичайно. Того, що... Можемо виділити, взагалі харчування повинно, я повторюся, бути збалансоване, різноманітне, але в раціоні дитині повинно бути топ-5 продуктів для покращення пам'яті, для нормального функціонування головного мозку, особливо для школярів, які інтенсивно зараз почали займатися. Які це продукти? В мене є картинка, я підготувала, якщо є можливість, поверніть. Ось, ми їх бачимо. Це перший продукт – це яйця. Це цінний білок, це цінні жири, обов'язково повинні бути в раціоні. Як, наприклад, можна взяти на сніданок дитині. Горіхи – дуже важливо. Недарма вони нам нагадують на вигляд головний мозок. Вони дуже корисні. Також ягоди. Ягоди – це клітковина. І чим вони будуть яскравіші, тим буде краще. Згадуємо завжди про веселку. Тому ягоди обов'язково повинні бути. Також ми бачимо жирну морська риба, адже це джерело омега-3 жирних кислот. Вони дуже потрібні дитині для функціонування головного мозку, для підвищення інтелекту, для покращення пам'яті. І в самому центрі це каша, вони повинні бути різноманітні, адже це джерело енергії. Нашим діточкам повинна і потрібна енергія. Тому найкращим джерелом є складні вуглеводи, а саме каші. Цільнозернові. Тому такі топ-5 продуктів для покращення пам'яті, для того, щоб дитина себе почувалася здоровішою, енергійнішою, краще. Обов'язково повинні бути. До речі, хочу ще вказати, що коли мама хоче переглянути раціон своєї дитини, вона повинна подивитись, чи є 5 основних груп продуктів в раціоні щоденно. Які це? Цільнозернові каші, повторюсь, це джерело вуглеводів. Білки – це м'ясо, риба, яйця. Це фрукти, овочі, обов'язково. Я знаю, діточки їх не люблять. І підлітки також, але можна пробувати. Можна пробувати по-іншому їх готувати, або пробувати альтернативу, пропонувати інших овочів. Повинні обов'язково бути фрукти, як ми вже сказали, і кисломолочні продукти. Угу. Одні-дві порції. От такі 5 груп. Тобто, якщо мама розуміє, що дитина це все вживає, є режим, є збалансованість, все, вона повинна бути спокійна. Коли ми відправляємо дитину до школи, навіть і підлітка, так, то ми часто розуміємо, що в обід не може і не бути цього перекусу. Тобто те, що ми поклали, хто знає, чи з'їсть дитина, добре, якщо з'їла, а може і ні. Ось, і ми ще не знаємо, який перекус насправді був у дитини. Може, вона снек якийсь з'їла, може, там якусь цукерку. І це справді так частіше буває, аніж коли дитина настільки свідома, що там дістала ось той тормозок, який приготували їй батьки, відкрила ланчбокс, почала їсти, і це було б в ідеалі, звичайно. Ідеально, але ми розуміємо, що цього може і не бути. Так от, я хотіла вас спитати, Юля, наскільки важливо дитині їсти, якщо вона, наприклад, буде декілька років харчуватися, ось саме так буде не доїдати, буде перебивати собі апетит і їсти, наприклад, снеки. От чим це завершиться? От і з якими проблемами? Ви, як лікарка, часто, мабуть, зіштовхуєтесь з проблемами харчування у дітей, підлітків і дітей старшої школи також. Я з вами згодна. Я вам хочу сказати, що я думала, які можна захворювання виділити, де ключовим фактором загострення цієї хвороби або виникнення є харчування. І я зрозуміла, що плюс-мінус всі хвороби можуть бути причиною їх виникнення, саме недостатнє харчування дітей. Тому це дуже важливо, це основа. Недарма я як лікар освоїла іншу професію – дієтолог, тому що я бачу, наскільки це важливо. З дітьми потрібно говорити про харчування, їх потрібно навчати. Не повинно це бути свідомо. Тому що, якщо дитини недостатнє харчування, це може відображатися на загальному самопочутті. Дитини буде головний біль, буде втома, недостатність енергії, вона може часто хворіти респіраторними захворюваннями, можуть виникати. І я бачу це у підлітків, які цього не дотримуються. Це хвороби шлунково-кишкового тракту, функціональні диспепсії, застої жовчі і тому подібне. Тому харчування, здорове, збалансоване харчування – це найкращий інструмент в руках у мами для того, щоб її дитина була здоровою.
Так, ось ми вже зрозуміли, що тільки так ми харчуємося, це правильно. Тепер повернемось до тих ланчбоксів, які ви пропонуєте готувати дитині. Тобто, що туди покласти, ось в той бокс? Що може бути? Якщо подивимось на картинку цих, це може бути перше цільнозерновий хліб, якийсь тост або хлібець, це джерело вуглеводів. Покласти хороші жири, корисні. Це, наприклад, авокадо, можна листя салату, можна овочі. Можна овочі нарізати окремо, потім обов'язково вітаміни, мінерали – це положити фрукти, ягоди. І якщо дитина дуже хоче, можна покласти якісь батончики, вибирати більш корисніший склад, наприклад, взяти протеїнові батончики або і сухофруктів. Їх можна знайти, якщо звертати увагу на склад, щоб там було мінімум цукру. Як для прикладу, давайте подивимось інші картинки. Так, у нас ще зібрані також картинки, які... Лаваш, просто. Беремо за основу лаваш, і тут фантазія мами і уподобання дитини. Лаваш, листя салату, творожний сир, слабосолену рибку, тому що пам'ятаємо, що для нашого головного мозку, для пам'яті. Обов'язково клітковина, овочі, помідорчик, огурчик, сир. Це все ми завернули. Можна грудку покласти, наприклад, як джерело білка. Все, дитина з цим одним таким рулетиком з лаваша отримує все, що їй потрібно для енергії, для того, щоб була успішність її на найвищому рівні. Ось, як добре, так? Якщо діти з маличку будуть знати, що саме таке харчування корисне, так, звикнуть і будуть здоровішими. Ось ми бачимо ще приклад. Це якщо дитина не хоче зелені багато. Там є трішки, але вона така, знаєте, таємниця. Вона там спрячена. Тут грудка, цільнозерновий хліб, листя салата, помідорчики окремо. І ми бачимо, що ягоди, тобто знову збалансованість, знову, як ми бачимо, яскраві ця веселка. Це дуже важливо. До речі, воно і приваблює дітей молодшого віку, коли все яскраве, знаєте, а не всі відтінки сірого на тарілках. Так, так. Тому це важливо. І я хочу вам сказати, що найкраще, коли ми повинні говорити про харчування батьків, дітей, ми повинні подивитися на себе, тому що ми приклад для наших дітей. Я вам хочу сказати, там, хвилинку, у мене вчора була пацієнтка, вона зараз знаходиться на схудненні. І вона прийшла мені, каже, я хочу вам сказати дякую, тому що мої діти почали їсти краще. Вони мене мотивують. Тобто вони бачать, як харчується мама, і їм це хочеться. Вони почали займатися спортом, бути активними. Справді, ми є приклад для своїх дітей, і важливо почати з себе і цьому прививати їх, і говорити з ними. Взагалі, треба якісь, я не знаю, уроки про харчування дітям в школі говорити. І ну, важливо це багато, доносити. Мабуть, багато ще батьків, які їли в школі пиріжки, біляші, які пам'ятають, що були інші смаколики. Тобто так, це якраз ближче до тієї харчової поведінки, яка нам нав'язується ще з дитинства. І коли ми знаємо, що треба піти за пиріжком, так, то ми ж будемо пиріжок і своїм дітям нав'язувати, так? Тобто це смачно теж, звичайно. Ви правильно сказали, що нав'язуємо, да, харчова поведінка формується з дитинства. І це потрібно розуміти. Наприклад, неправильна харчова поведінка, коли батьки змушують доїдати дитину. Наприклад, там, ти не встанеш зі столу, поки ти не доїсиш. Це неправильно. Тобто у дитини повинно бути відчуття насичення самостійно. Якщо вона не хоче їсти, все, ми не повинні змушувати. Ми не повинні дітей, наприклад, доїсиш і буде тобі смаколик. Ми самі прив'язуємо дітей до солодощів, до цукру тим, що ось ти це доїсиш, а потім тебе жде цукерочка. Цього і це найсмачніше, це ж цукерочка виходить, так? Так, і порушення харчової поведінки формується саме з дитинства, а потім це все транслюється в дорослому віці. Юль, ну як же без цукерочки? Трошки, може, й можна? Звичайно, можна. Просто потрібно, я завжди проти, знаєте, біле, чорне. Ні, не потрібно. Не потрібно демонізувати продукти. Головне, класне правило, 80 на 20. 80 цінних, корисних, здорових, збалансованих продуктів і 20% на оті цукерочки. До речі, таким чином у дітей не буде бажання щось піти з'їсти, бо, в принципі, мама в 20% цього дозволяє. Ну так, і залежності не буде, тому що, ну, як коли, знаємо, бачимо таких дітей, які, ну так, хочуть вже чогось солоденького, які хочуть тортика чи смаколика якогось, чи чіпсів навіть, так, у них просто виробляється вже та залежність саме від таких продуктів. А, до речі, з чим вона пов'язана, от та залежність?
Ну, давайте будемо з вами відвертими. Всі ці шкідливі продукти, ну, вони смачні. Виробники над цим дуже добре працюють. Стабілізатори смаку, дуже багато цукру, солі. Воно дійсно смачне, воно викликає залежність. До речі, дітки, зараз стрес у всіх, хронічний. Ну, на жаль, але так. І бачимо, коли зміна йде харчування в залежності від стресу. Діти можуть заїдати свої переживання, свої страхи. І заїдати чим? Бачите, дитину, яка заїдає стрес брокколі або, там, я не знаю, огірком. Ні. Та ні. Від цього ж немає, да, таких... Немає задоволення. Задоволення. Чим заїдають? Дуже солодким. Але, на жаль, це буде мати свої потім наслідки. Ну, або, наприклад, якийсь напій такий теж. Солодкі газовані напої, пакетовані соки – це просто табу в раціоні. Якщо ми про цукерки говорили з вами мінімізувати, зменшити, то тут я хочу сказати табу. Тому що, ну, не повинно бути солодких газованих напоїв, пакетованих соків. Ні. Тільки свіже віджаті, так? Або, можливо, ті соки, які без цукру. Можуть бути, чи знову ж таки ні? Дивіться, найкращий напій – це вода. І дитину потрібно до цього привчити. І навіть коли там наші бабусі кажуть, а як же компот там, чи ще щось? А чай, кава? Чай, кава, так, звичайно. Якщо це діти постарше, може бути кава. Діти старше 3 років може бути чай, але не компоти. Краща альтернатива – це свіжі ягоди. Можуть бути заморожені, якщо це зима. Цільний фрукт – набагато корисніше. Адже коли цільний фрукт, там є клітковина, є вітаміни, мінерали. Коли це компот, це концентрат просто фруктози. Клітковина, вона розрушається, при дії температури можуть розрушатись і деякі вітаміни, тому це не корисна альтернатива. У нас є вода, чай, кава, і в нас є цільні фрукти, ягоди, овочі і тому подібне. Юль, порадьте тоді ті продукти, які зменшують стрес. Продукти, які зменшують стрес. Дивіться, щоб зменшити стрес, потрібно мінімізувати цукор. Мінімізувати цукор – це обов'язково. Повинні бути овочі, повинні бути корисні жири. Ми можемо пов'язати, що стрес із отими продуктами, які потрібні для головного мозку, для пам'яті. Нам повинні бути цінні білки, жири, клітковина і мінімум цукру. І важливо ще діточок та ж дорослих всіх дбати про наш мікробіом, про наш кишківник. Зараз дуже багато досліджень, де вплив мікробіому і на наш розвиток стресу, і на розвиток імунітету, і на все. Тому про мікробіом потрібно дбати. Для цього достатньо клітковини, овочів, ферментовані продукти, наприклад, квашені овочі, квашена капуста – це просто джерело, це, не знаю, найкращий продукт. І кисломолочні, як я вже сказала, одні-дві порції у дітей повинні бути обов'язково. Просто здорове харчування, але приділити увагу саме тим продуктам, які надзвичайно корисні. Так, і хочу ще сказати, що активність. Коли ми можемо подивитись в інтернеті піраміди здорового харчування для дітей, там в центрі буде піраміда, що повинні їсти, а навколо діточки бігають, граються, спілкування. Це так важливо для дитини, тому що здоров'я – це не тільки харчування. Це і фізична активність, це гігієна сну. Батьки не повинні цим ігнорувати. Дитина повинна вчасно лягати спати. Дитина повинна бути фізично активна. Мінімум гаджетів. І оце все в комплексі. Ви отримуєте щасливу, здорову, успішну дитину. Так. І останнє вже питання. Зараз батьки цікавляться найбільше тим питанням, яке взагалі важливо для осені. Це підвищення імунітету. Тому що ось взимку вже почнуться хвороби. Так. І, звичайно, батькам потрібно знати, чим нагодувати зараз дитину, як її зараз навітамінізувати. Ось чим саме? Мені дуже подобається вислів, що найкращі ліки, вони лежать не в аптеці, а на ваших тарілочках. Бачите, ми знову в кожної теми ми повертаємося до нашого здорового, збалансованого харчування. Дитина повинна максимально отримати всього з їжею. Це наш імунітет. Імунітет – це не якісь противірусні препарати, або для профілактики, як хочуть батьки. Порадьте мені як лікар щось. І кажу, я розумію, що вам краще випити пігулку дитині, дати і все. Але харчування, отримання всіх цінних мікроелементів, спорт, фізична активність, здоровий сон і, можливо, буде дотація, а саме вітаміну D. На це потрібно звертати увагу. Зверніться до вашого сімейного лікаря, щоб дитині призначили потрібну дозу, бо є профілактичні, є лікування. Ну, але ж треба визначити, чи рівень. Так. Рівень, чи потрібно взагалі. Ну, мабуть, потрібно, скоріше. Я вам хочу сказати, що я не бачила жодного пацієнта, який не приймає вітамін D, і він би в нього був на достатньому рівні. Тому що отримати з їжею вітамін D неможливо, і не засмагати влітку.
там теж є свої нюанси. Угу. Тому дотація вітаміну Д обов'язкова. Також можна розглянути омега-3, якщо дитина не їсть взагалі рибу. Ну, є такі випадки. Звичайно, ми краще будемо вносити в раціон, але якщо зовсім ні, то можливо розглянути додатково омега-3, вітамін Д. Обов'язково можна перевірити дитину на рівень феретину заліза, тому що залізодефіцит, він може провокувати послаблення імунітету і схильність до респіраторних захворювань. Тому загальний аналіз крові, феретин, якщо низький, то дотація заліза. Ну, все це через загальний аналіз крові, так? Діти так не люблять його здавати. Чи є альтернативи? Ні? Поки що не придумали. Поки ні, на жаль. Ось так. Тому, звичайно. Тому будемо користуватися тими відомими нам способами перевірки здоров'я наших дітей. І, звичайно ж, будемо дбати про збалансоване харчування, про те харчування, яке дасть сили, здоров'я. Юлія Коваль сьогодні була в нашій студії, діетологиня, лікарка сімейна. І дуже дякуємо вам за ті усі пропозиції, які зараз пролунали від вас, як від лікарки, для батьків і для дітей. Отож, будь ласка. Вони дійсно дуже важливі. Так, дуже важливі, тому дотримуйтесь, будь ласка, і ваші діти будуть здоровими. А ми зустрінемося за декілька хвилин.